дня, шановна Кіцманська громада, шановні гості, дозвольте мені від імені всіх кіцманчан, від імені всіх жителів нашої новоутвореної об'єднаної громади щиро привітати всіх присутніх з різдвяними, новорічними святами, святом Святого Василя, привітати всіх Василів, Василівних, Васильовичів з прийдешніми святами, побажати всім нам мира, здоров'я, добра, поваги один до одного, щоб наша Україна, наш край Буковинський, наша Кіцманщина процвітала. Я перш за все вдячний всім тим присутнім тут гостям і учасникам сьогоднішнього фестивалю, оскільки ми сьогодні розпочинаємо, точніше відроджуємо цю традицію, ці гарні святкові дні, відновлювати і відтворювати наші автентичні традиції у вигляді колядок, щедрівок, виступів святкових. Я дякую всім, хто допомагав нам організувати це свято. Я дякую районній адміністрації Юрію Дмитровичу Косору, я дякую відділу культур, я дякую нашим колективам і особливо гостям, які зголосилися приїхати сьогодні і прийняти участь у фестивалі. Сьогодні не буде переможців в такому розумінні і переможених. Сьогодні всі отримують гарні і позитивні емоції. І ми для цього зробили все. Ми, організатори, маємо на увазі. Дякую всім за присутність. Я думаю, що ми можемо розпочинати. Сьогодні, як бачите, працює і виїзна торгівля. Сьогодні буде багато позитивних речей. Сьогодні наші партнери «Нова пошта» зараз незабаром розпочнуть роздавати безкоштовну святкову кутю, надзвичайно смачну. Я бажаю всім гарного настрою і всім нам, щоб свято вдалося. Дякую всім і зі святом вас! Ми прийшли до вас на свято, щоб усіх поздоровляти. Нас послав святий Василь засівати у заметіль, і особливий дав наказ, щоб засіяли і у вас. Чи навчив казати так, на кохання сіє мак? Сіїм жито на добро, а для сміху ось пшоно. На здоров'я вам увесь, щоб у кріпкий рід увесь. А для заздрісних осіб сіїм вам пшеницю хліб. Сіїм, сіїм, засіваєм, з Новим роком вас вітаєм. Віншую вам нині, усі добрі люди, нехай Божа поміч завжди з вами буде. Нехай то єднини кожної години, Бог благословить, біда хай загине. Хай вас все родить, жито і пшениця, і всяке є збільжя, і всяка пашниця. Зичимо вам щастя і многих літ, і в вашій хатині, і в вашій родині, і в всій Україні Христос все рождає. О, як файно ви засіяли, діточки. Дякую вам, що ви не забули за вуйка Богдана. Дякуємо гарно. Доброго дня. І вам дякую, дорогі кіцманчани та гості нашого міста, що ви прийшли на наш районний конкурс маланок та щедрувальних колективів. А вам, шановний Сергій Борисович, дозвольте сказати такі слова. Цьому господарю нашої громади ми би побажали, щоб торжества маланкові ви не забували, любов, щирість, милосердя у душі плекали, тож гуртуємось і єднаємось в єдину громаду. А де жінку, вже якого люду позбиралося, щоб судити? І близькі, і далекі, і сусіди, і родина. Не журися, чоловічі, судити буде поважне журі. Голова журі – Булега Сергій Борисович, міський голова об'єднаної територіальної громади. Косар Юрій Дмитрович, виконуючий обов'язки голови районної державної адміністрації. Гулей Іван Семенович, заступник голови районної ради. Тощук Оксана Дмитрівна, начальник відділу культури, національностей та релігій районної державної адміністрації. Савчук Оксана Васильівна, директор Кіцманського краєзнавчого музею. Стасюк Дарія Сильвестрівна, заслужений майстер народної творчості України, член Національної спілки художників України, член Національної спілки майстрів народного мистецтва України. Мігірюк Ірина Васильівна, директор Кіцманської музичної школи імені Володимира Івасюка.
Ой, жінко, а дивися, вже колядників бачу. Але хто це, діти чи дорослі, щось не зрозумію. Ой, та це прийшли до нас діточки з Стілецького кута прокалядувати. Прошу, їх приймайте. З Новим роком! З добрим роком! Новорічне вам вітання і найкращі побажання, щоб були завжди здорові, жили в радості, любові, щоб гарно вам велося, все задумане збулося. Хай вас Бог благословить у новому році, хай щастить! На царські довині звіста колядувати. Йой, та це ж наші сусіди з Витилівки. Ходіть, діточки, ми вас так чекаємо, просимо. Вітаємо з Різдвом, з Новим роком вітаємо. Бажаємо вам щастя, здоров'я бажаємо. Хай серце радіє, душа хай співає, а настрій святковий весь рік не зникає. Новий, новий, новий.
звеселила. Марія мати сина народила. Сина народила не в Єрусалимі, а в убогій стаєнці, в місті Вифлеємі. Друзів прибуло багато, квіти є і подарунки, і обійми, і поцілунки. Нехай у день вашого святого ангел сил додасть до всього, щоб життя не було сірим, хай додасть наснаги і віри. А ну дивися, знову до нас ідуть якісь колядники. Боже, хто це може бути? Це колядники зорщиці. Ой, ми забули, що ми їх кликали ще осінь. Слава Богу, що вони прийшли. Просим, просим. Підніміть. Thank you.
вам, священки, голова не болить. Коли надвечір перша зірка засяє, ангели... людям радість звіщають. У Вифлеємі в стані насіння Христос родився всім на спасіння. Люди, радійте, Христа вітайте, Божому Сину славу віддайте. Слава на небі Богу Святому, а на землі спокій роду людському. Діти вже ходять, колядки співають, та святкувати Різдво починають. А коли землю всю ніч огортає, янголи небі ще довго співають. Чого ви ста прийшли? І що ви тут шукаєте? Ми прийшли до вас з трьома кулями, двома слугами. Кого питати, кого хвалити? Що ти є за круль? Я є Кульбергія, західної частини світу. Якщо ви вигляді, як Ісус Христос породив у Вифлеємі. Хвалю і питаю, що ти є за круль? Я є круль Каспер східної частини світу. Я чув і видів, як Ісус Христос народився у Вифлеємі. Хвалю і питаю, що ти є за круль? Я є король Балтіс північної частини світу. Я чув і видів, як Ісус Христос народився у Вифлеємі. Хвалю і питаю, що ти є за круль? Хвалю! Родами, як я їхав на арабські пани, звізда з неба падали, гобли пукали, подивіться мене, бідний філософ. Кумер Герод, ми його поковаємо, і над його славним гробом пісню заспіваємо. Встань, Героди, Бог все роди, у нас велике свято, не годиться умирати. Боже, Боже, ти я старий, а мушуся сім трьом молодим крулям покорити. Зараз, пан! Та шкода, пане! Що там тебе на носі? То це така оказія стала вогона зверхи.
капнула. Жетку, а ну заколіндруйся. Як ішло я через Коголівку, там зустріли мене штиги дівки. Дівки мене підпоїли, жупан мені підкоїли. А я маю 10 грошей, куплю собі жупан довший. Жетку, а твоє тато було багате? Хе, Мої тато мало 3 слупки, на ті 3 слупки поклало 3 скрипки, а у тих скрипках були шрубки, трубки, шило-мило, капе вас, вся мафа для вас, купі, що служи, да та ж купі. Лиши той кишет, житку, а твоє тато мало млин? Овей мір, мої тато мало млин, ще й вищий, чим той кость бедзин. Мої тато там сиділо, де муку пендів, як увався той ліндет, що муку пендет, моє тато зашуміло у гай болоту, аж йому се вухо залупило. Житку, а ти було женати? Він питає, чи я було женати. Я було мохнати, я се ушинило на Буковині. Взяло собі таке слуги, то слуги не хотіло ніц робити. Та й пасло свині. Та й що ви думаєте, мерло з голоду. Я закопав її під свинський погріб, затрубив баганячий ріг, засугану душу, підскочити мушу. Гіц, мигоки, дайте солі на панчохи, купіть уже на швейцарських цигарок. Які панчохи? Так вона вмерла. Наївника, що зараз тими сурами є дефіцит? Я собі трусу знайшов. Житку, а ну заспівай собі на кінець. Як зайшло я в одну хату, там сказали заколяндрувати, там під печу пироги шуміли, під коменком сало се буділо, а я лізло доцягало, як упало, хоп дістало. Півать, ми вже йдемо, і на другий прийдемо. Май, не ліпи, що сиділи? Може, конець не розуміли? Всі тікають з хати, я ще й маю вінчувати. Я вінчую вам, як жити. Найся гріш у вас держит, дай вам, Боже, молока від корови, від пека, дай вам, Боже, то чекати, би було всього багато, би був хлібець, би був кріс, би кугут вам яйця ніс. Би було усе як треба, як із саду, так спереду, хай минає вас селихо. Най біда слід вже тихо. З Новим роком вас, з Василем! Чинечка диконька. Темна нічка вже настала, з неба зірочка упала, то чортицько їх солоху зачепили її трохи. Цьому солоху
лохом. Сьом мене. Чи ти з'їла щось смішне? Чи я занадто чорнобровий? Чи давай ще короткорогий? З рогами бачу все в порядку. Але дотримуйся порядку. От бачиш світло крізь двори? Єдину місяць укради. Чорненький довго не чекав, бо до солохи пилував. Запхав місяць у мішок, у небі чути лиш смішок. Та дивом, комар, тут не до сміху. У темряві застряли в снігу і стали думати і гадати, як із цього вилізати. І вижу там велику собаку. Та ні, то куме, тінь моя, тобі привиділась дурня. Зараз тютюню намагаю в люльку. А то смовчав тебе в ранку. Тут рушать почали двоє, але біс загнув тут свої. Самі дикі, і тому в нас у декаді та й немає.
Зарітися до вас, бо в мене відключили газ.
Лізу пошу на піч, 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 лізу пошу на піч, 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 лізу пошу на піч, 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 лізу пошу на піч. Бакула вже до хати добігає, а Солоха у мішки кумів пхає. Лежать мішки посеред хати, що нема де хлопу стати. І що в кімнаті за бардаке? І що в мішках за чудаке? Щиро дякуємо нашим колядникам. Наша мама! Макітра з горшками побита, кочергу забрали, віднесли від хати цибер і драбину. Ой, ще й бутіль з горілку забрали в торбину. Який бутіль? Ну, той, що я від тебе сховав. Я зараз тобі сховаю. Ти подивися на нею, ще скільки колядників, чим будемо пригощати? Агай, тихо, жінко, тихо, дивися, Маланка знов йде. А де там моя Маланка, старчан? Най приходять, бо ти не виділа, кі смольчани, кум Василь, що від очара Василія здивав. А то було веселенько. Веселенький, так? Просим, просим старчанську Маланку. Давай, давай, давай.
наступає, новий наступає, Христос ця рождає. Новий наступає, Христос ця рождає, Ставчанська Маланка усіх вас вітає. Сінім посіваєм, новим роком вас вітаєм, щоб родило із землі, щоб хліб був на столі. Сійся, родися, жито, пшениця, на щастя, здоров'я, на новий рік, щоб родило краще, як торік. Коноплі постелю, льон по коліну, щоб вас ще вищане, головка не боліла. Сію вам жито, щоб добре жити. Сію вам хороше, посипаю пшеницю яру, щоб горяни знали, що породилася пшениця, колосилася пашниця, щоб гараздилась у хаті, будьте дужі та багаті, на щастя, на здоров'я, на новий рік, щоб вам краще жилося, як торік. І ставчан приймайте привітання щирі, і живіть у себе у здоров'ї і мирі. Хай добром і хлібом повниться хата, будьте здорові, будьте багаті. З новим роком, з Василем, ставчанці всіх вас вітають. Хай родить вам жито, пшениця й овес. Хай буде вам дяка за працю, хороший настрій, різдвяний пиріг і хороші гості на поріг. Шлем вітання Кіцманському будинку культури. Хочемо побажати вам всього найкращого. Хай ваша праця з нами буде розквітати. А ставчанські музиканти всюди славу мають. Як заграють, заспівають, усім настрій підіймають. І мале, і старе все до танцю іде. Ой, козо, козо, не бого, не стій коло порогу, ходи, козо, до хати, будемо з тобою танцювати.
Шашлик буде. Давай чаю. Реанімація. Буксує. А в городечку та з лівлечку лежить коза до лівлечку. Лежить, лежить, не рушиться, бідного лівка й закружиться. Де коза ходить, там жито родить, де не ступає, там вилягає. Ведем козу толокою, вінчуємо вас з маланкою. Ведем козу током-током, вінчуємо вас з новим роком. Перестаньте сумувати, ми новину вам принесли, що всі темні сили щезли, рожденного поклоніться, Христос народився, славімо Його! З Новим роком, з Василієм, святами новорожденними, шановна громада! З Новим роком та з Василієм, шановний голово об'єднаної громади, шановний журі, усі веселі, усі жителі приближних сіл та присілків, з Новим роком з Василієм, Кіцманщино! Як оця пшеничка розсипається, так нехай у ваших домівках добро засівається. Мир та спокій, здоров'я та щастя, злагода та достаток. Як колосечко в полі проростає, так нехай усі жителі нашої громади, нехай кожен її член, як окреме зеренце, зберігає наші традиції і прославляє на всі роки. З усіх вас вітаємо, щастя бажаємо, не на рік, а на цілий довгий вік. Запросили мене закорендрувати. Там відповідали в палі сало зіблю. Я то сало дотягало на плече брони. Стало гарні руки посади. Ти хожик, ти мав жінку. Мав козу. Ти від кози? Ти цапа. Ти хожик, ти мав жінку. Ой, женила сира по колені. То взяв от ту сура, що пасло свині. Якого роду такого породу? Мої не вміло нічого зробити, не здохло зову. А я взяв, закопав під козячий поріг. Зробив баранці ріг, засурену душу під папіром. Ти хожик, твій тато був великий бач. Аби ти такий був? Ти хожик.